Російські війська атакували шахедами два промислових підприємства в Снігурівській громаді. Чи залишається можливість для миколаївців отримати рецептурні препарати без рецепта? Розкажемо далі. У Миколаєві триває електронна реєстрація до першого класу. Чергове російські війська завдали ударів по Снігурівській громаді Баштанського району. У ніч проти 18 квітня армія Російської Федерації атакувала шахедами два промислових підприємства. Про це повідомив начальник Снігурівської міської військової адміністрації Іван Кухта. Близько 2:30 Снігурівську громаду атакували дрони камікадзе. За попередньою інформацією, загиблих немає. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, у Миколаєві, Первомайському, Вознесенському та Миколаївському районах день та ніч минули без обстрілів. Немає тої допомоги, яку ми приїжджали наші з району, і наш військовий адміністратор, військовий Первомайський ОТГ начальник. Але він ждіть, має йти шифр, десь він іде, і до нас він ніяк не може дійти. А якщо його привозять Первомайський ОТГ, нам виділяють на нашу партизанську імена, там от дали останній раз 800 листів. Але ж для нас, для нашого села, ви ж самі бачите, що у нас відбувається з нашим селом. Громада, більшість допомагають волонтери. Громада дає чуть-чуть, то що мізер. Хоч у нас село саме більше пострадало, Кисельовка наше, благодатне, не за благодатне, взагалі мовчати, нічого ніхто не хоче говорити. А дуже хочеться. Мало дають з три матеріалу, треба нам і ліс, і шифер, і нам треба вікна, і двері. Вже є такі домівки, які можуть поставити двері, вікна. Ну, шукаємо волонтери. Місто 3000 шифера, далі 800 листів, як поділити людей. Поки що мені дали брезенти, я возобновляю стропила і хочу просто поки брезентом натягнути, ну щоб хоча б щось робити, може потолки оббивати буду, ЮСБ підшивати. Якби наші волонтери або там государство мені хоча б шифер дало на хату, я б цьому був радий. Я вже зліплю, ну, що прийдеться, аби тільки криша була над головою. А так 20 років строїли, ще 20 будемо строїти. Ну, а що робити? На дану хвилину громада отримала порядку 10 тисяч шиферу із тієї партії, яку ми замовляли, із 22 тисяч. Ну, звісно, зараз людей дуже багато повертається. Наприклад, уже в Партизанському проживає близько 150 людей. І люди хочуть отримувати цей шифр. Звісно, ми це координуємо, ми це, ну, спілкуємося з людьми і надаємо. Привезли 800 шиферин. Його розділили там по 70 на сім'ю. От, вони вже не брали, звісно, 10 гривень з листа, а вони брали вже цей раз по 5 гривень з листа. От 70 листів тобі, чи скільки дали, от ти заплатила 350 гривень їм. Ну, виходить, за доставку, що тобі привезли в село цей шифер. Але ж ви ж розумієте, що я навіть не можу дати за цю доставку. Ну, кошти, так як я отримую, тільки 2 тисячі соціалки, все. Ну, якби оце питання нас дуже турбує, ну, за що з нас беруть кошти за шифри, які надається волонтерськими, ну, організаціями. Вчора дощ сильно йшов, короче, все потекло. Знаєте, тут мнення різні в селі. І я вам скажу так, що, ну, понятне діло, якщо от мій сусід КАМАЗом їде по той шифр на засілля, то йому ж треба щось в бак влити, він же ж не волонтер, щоб безплатно, допустим, возить по всьому селу той шифер. Тобто, естественно, що скидується на соляру там это. Якщо люди вважають, що це плата за те, що він привезе, ну хай буде так. Ну я вважаю, що це просто якби
ну, чоловік безплатно їде, йому просто треба, ну, помогти залити ту соляру в бак, щоб він привіз той шифер. Раїса, давай не кажу, що ніякого збору, власне, на шифер грошового не здійснювалося. Якщо і були якісь збори кошти, це на те, щоб заправити машину, поїхати з Партизанського на тому газончику Первомайське, погрузчик погрузив і привіз назад. От такі, можливо, варіанти були. Але ми стараємося зараз на навантажувач, на ті машини, які їдуть самостійно, ну, тобто із бюджету, виділяти невелику кількість палива, але виділяємо на такі потреби. Олена, оформивши електронний рецепт, прийшла в аптеку, щоб придбати для літнього родича препарати за програмою «Доступні ліки». Ну от я отримала на 3 місяці. І 2 рецепти безплатно, і 2 доплатила. У мене доплата за все вийшла 50 гривень. Це мені буде на 3 місяці. Аби не брати телефон родича, відсканувала рецепт. Врач сканує мені, і на бумажному виді я ці електронні. Тобто от такий варіант. А так можна з телефоном прийти, телефон показуєш, дівчатки. З 1 квітня за електронним рецептом можна отримати всі рецептурні засоби, говорить завідуюча однією з місцевих аптек Юлія Ярова. Але в Миколаєві, який включений до зони бойових дій, можуть відпускати ліки і за паперовими рецептами, в окремих випадках і без них. Інколи пацієнт, який тяжко хворий або хронічно хворий, і в нього закінчився якийсь там препарат, а це рецептурний препарат, то ми можемо піти йому на зустріч і дати якусь там невелику кількість цього засобу. Вночі можуть приїхати якісь військові, і їм треба допомогти. То бувають такі випадки, що ми можемо, звісно, дати якийсь препарат. Але перед цим фармацевти роблять роз'яснення пацієнтам і консультуються з лікарями, говорить медична директорка Центру медико-санітарної допомоги номер 4 Ольга Присяжнюк. Це стосується особливо заспокійливих, наприклад, той самий препарат там адаптол заспокійливе, той самий гідазепам. Менші їхні дози можна отримати в аптечному мережі без рецепта. А вже більша доза, там, наприклад, якщо це адаптол 500 мг, потрібно аптека все-таки просить рецепт. Так само і з гормональними препаратами. Якщо це менша доза, там 4-6 мг, наприклад, то це можуть ще аптечні заклади видати без рецептів. Водночас залишається перелік ліків, які можна відпускати суворо тільки за наявності рецепту. Ризики криються в побічних ефектах, які можуть статися в разі прийому таких ліків за наявності супутніх захворювань, говорить Юлія Ярова. Це наркотичні, психотропні, сильнодіючі препарати, це предметно-кількісний облік. На такі ліки потрібен і дозвіл вузького спеціаліста, каже Ольга Присяжнюк. Також відзначає зручність е-рецептів, які можна отримати без декларації. Пацієнт може перебувати вдома, зателефонувати може як сімейний лікар, так і медична сестра, дізнатися про стан здоров'я і проконтролювати, чи отримали, чи не отримали. Чому? Тому що в системі ми бачимо, якщо пацієнт отримує ці рецепти, статус самого рецепту змінюється. На кожні ліки окремо розписується термін та спосіб прийому, говорить сімейна лікарка Катерина Осипенко. Вводимо пацієнта, дані пацієнта, знаходимо його, формуємо прийом, далі формуємо взаємодію. Це дуже швидко відбувається. Пацієнту формуємо рецепт, і пацієнту приходить код на телефон. Приходить цей код, і з цим кодом він може звернутися в аптеку. Зазвичай у мене в середньому десь 10-15 чоловік на прийомі, а за рецептом звертаються десь приблизно від 5 до 7 чоловік. Якщо ці рецепти пацієнт в аптеці не отримує, тоді вже виникає маленька проблема, що їх потім треба анулювати, виписувати нові. Ольга Присяжнюк говорить, окрім нового зручного інструменту отримання рецептів, для миколаївців, по суті, нічого не змінилося. Нагадаємо, в 2022 році МОЗ вже запровадило е-рецепти на антибактеріальні та наркотичні препарати. Серед рецептурних ліків – 60% всіх найменувань препаратів.
Інші, як до повномасштабної війни, так і зараз, можна придбати без дозволу лікаря. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Електронну заяву на вступ до першого класу своєї дитини подала Анна Мартиненко. Зараз родина перебуває за кордоном. Труднощів з подачею документів не виникало. Все зручно, я все легко зайшла, знайшла. Зараз все в електронному варіанті. Вчаюся у школі три дитини, три доньки. От, і молодший син теж буде скоро навчатися у першому класі. Там дають гарні знання, добра англійська мова. От, ми зараз за кордоном знаходимося, і діти мої зрозуміли, що англійська мова дуже потрібна. Ми вже запланували поїздку до Миколаєва, ми чекаємо, що школа відкриється, і будемо, діти мої будуть навчатися у школі. Обробкою документів займається Алла Кіч, показує алгоритм реєстрації. Перш за все, заходять вони на наш сайт шкільний. Перші статті, які завантажуються, це до уваги батьків майбутніх першокласників. Вони читають статтю і крок за кроком виконують, що в цій статті зазначено. Посилання на загальноукраїнську електронну реєстрацію закладів освіти, ось воно активне. Якщо ми на нього натиснемо, ми переходимо на сторінку реєстрації. Вони там реєструються як батьки, подають свої паспортні дані і дані дитини за свідоцтвом про народження. Станом на 18 квітня до Миколаївського ліцею номер 22 надійшло понад 70 заяв на зарахування до першого класу, розповів директор закладу Петро Богун. Планували на засіданні педагогічної ради школи, що ми будемо відкривати 4 перших класи на сьогоднішній день. Це буде 120 осіб учнів, і ми готові до їх навчання. Але на педраді ми проговорили, якщо буде більший наплив дітей, ми готові відкривати і більше класів, і 5, і 6. Директор закладу розповів, хто зараховується позачергово. Діти, чиї батьки працюють в навчальному закладі, і ті діти, які відносяться до мікрорайону обслуговування нашого навчального закладу. Всі, це до 31 травня, потім буде йти процес зарахування. З 1 по 15 червня документи ми не приймаємо, і вже на вільні місця ми будемо зараховувати дітей, які хочуть у нас навчатися, але не відносяться до тої хвилі першочергового зарахування. Електронна реєстрація заяв до перших класів шкіл Миколаєва триватиме до 31 травня. Зарахування відбувається у серпні. За словами начальниці відділу інформаційного забезпечення департаменту міського голови Катерини Сільман, станом на 18 квітня до миколаївських шкіл подано 300 заяв до першого класу. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.